Привіт! Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми в торговому центрі і вирішили підібрати по декілька образів один одному. Давайте подивимося, що з цього вийде. Беремо зараз Олі якийсь наряд. Не знаю, з чого почати. Почнемо, мабуть, з класики з якоїсь. Щоб вона була здивована. Смаком моїм. Якби не леблечка на лобі. То взагалі було б прикольно. А повернись. Вийди. Ну як тобі? Класичний стиль, а? А сумочку ти забула? А пальто знімеш? Ну дивись. Гуд? Рахую 1-0. Я ось буду зараз такий наряд міряти. А ось оригінальний бук, з якого я вкрав нижню частину. Підглядав. Класичний стиль завжди в моді. Не забудь проголосувати за мій вибір. Рюкзака? Маленько? Ну нічого, мені з сумочкою. Це ж мій вибір. Дуже добре закупився. Штук 10 джинсів, якщо не більше. А тепер найдешевший лук. Значить, штани 150 крон, а джинсова курточка 300. В общем, купили ми двоє джинсів і куртку джинсову за 600 коруночок. Голосуйте в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. А також став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. І не забудь підписатися. До нових зустрічей. Па-па. Ось такий наряд ми ще прикупили.
Це ще один плюс в карму Чехії і Європи, тому що існують знижки. І взагалі це дуже круто, тому що одні знижки змінюються на інші. Коротше, світер коштував 600 крон, зараз коштує 150. І штани коштували 450 крон, а зараз 150. Кепка коштувала 260, зараз 60. Весь цей наряд коштує 15 доларів. Менше. 12? 6, 6 і 3. Ну так, 15.